Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, Програма Актуальне інтерв'ю. Сьогодні говоримо про реалії ковідного туризму, про перспективи і тренди 2021 року та власне, як виживати підприємцям у цей непростий час. І говоримо про це сьогодні з Федором Шандером, з президентом Закарпатської туристичної організації. Вітаю, доброго дня. Що червона зона паралізувала туристичну галузь Закарпаття? Чи справді все так погано? Власне, в порівнянні із минулим роком, треба зробити для себе висновок, що хто за рік, за 12 місяців від початку минулого березневого карантину старту пандемії в Україні, не зробив висновки, той однозначно вибуває із гри під назвою Економіка в даному випадку у вигляді туризму. Хто зробив висновки, той зробив диверсифікацію ризиків і почав займатися дотичними справами або видозміненим туризмом. Однозначно, на те, території Закарпаття, те, що ми називаємо туризм, на сьогоднішній день не те, що перебуває в жахливому стані, а просто померло. Будемо випрацьовувати механізми. Щоб повернутися назад, ми, звичайно, прогнозували, що відновлення наступить у лютому 2021 року, не наступило. Хоча наші прогнози справдилися, було послаблення, і воно закінчилося тільки в лютому місяці. Ми розраховували, що ринок не витримає, плюс відбувалися політичні змагання, вибори. Жовтні листопаді і уряд змушений був би піти на якісь соціально-політичні поступки. Тобто, там відкривали ресторани, що не потрібно було робити, відкривали якісь заклади розваг, що не потрібно було робити. так, підприємцям це задавало шкоди. Але е, зараз ми бачимо наслідки цього е, в тому, що вже населення не проглядає момент поваги до якихось заборон, просто вона зникла. Оскільки були порушені елементарні людські етичні норми. Одним можна було працювати, іншим не можна. Це не буду називати <кхід> конкурентні. Бази гірськолежні на території України, які працювали навіть в період червоної зони і порушували всі можливі заборони. Тому на території Закарпаття сталося, звичайно, для туристичної галузі повний епік фейл, фінальний момент і збільшення кількості тих чи інших перевезень, Чи чогось наступало від точки 0, а не від точки 50 чи 70, тобто від 0 це завжди 100%. Власне, Туризм на сьогоднішній день перебуває не то, що в занепаді. Він зараз навіть не в нелетаргічному сні його просто зараз не існує. Основні гравці на ринку зорієнтувалися тільки не на довгий період. Ті, хто ще вирішив залишитися у теплих офісах, зробили помилку і зараз масово закриваються представництво турагенції, туроператорської діяльності, тому що багато робіт можна робити онлайн. Був у спалах на Такі напрями, як Єгипет, Туреччина, новий напрям, Зазібар, Домінікана. Але в зв'язку з тим, що туди ринули всі туристи, статистика наводить, що за минулий рік українців лише в Туреччині відпочивало 7 мільйонів. Це величезна цифра. 3 мільйона у Туреччині, величезні потоки до мільйона в Домінікану і е, в Танзанію. То, власне, е, для цього не потрібно мати офіс, Це можна оформляти і в онлайн. Це був невеличкий спалах, він тривав недовго. Він буде в цьому році відновлений. Ми бачимо, що для туроператорів виїзного ринку відкрита зараз Албанія і Македонія і буде відкриватися, як заявив уряд Хорватії з травня місяця, з червня, сама хорватська відпочинкова зона. Внутрішній ринок, внутрішній ринок переживав такі точкові успіхи. Вони були досить специфічними зараз. Наприклад, в тренді цвітуча березенка дендропарк біля мукачівда. Потім буде цвітіння шафранів у Колочавській долині. Безпосередньо такі е, легкі кластери для кожної ОТГ чи для кожного району будуть е, успішними, але якщо вони будуть працювати тільки на локального е, відпочивальника чи то туриста, локального, внутрішнього регіонального, аж ніяк не загальноукраїнського, тому що відсутність е, міжрегіональних перевезень, е, нестабільність е, руху великих автобусів е, перевезень із регіону в регіон. Коло нас вже всі регіони в червоній зоні. Тому, звичайно, ми можемо розраховувати тільки на автомобільного туриста і на локального. В першу чергу. Другий рік пандемії це важкі часи для. Туристичної сфери Закарпаття і, в принципі, для туризму, який він ковідний туризм? Власне, по суті, дивимося на той середній чек, який з'являється у тих чи інших закладах громадського харчування чи закладах надання послуг. Середній чек перетворився в щось інше. Тепер місцеві жителі цікавляться місцевою кухнею. Це однозначно. З'явилися тренди, це навчання локальним стравам. З'явилися локальні тренди. Я дізнаюся про своє місто чи своє село. Люди стараються відвідувати ті точки, де є соціальна дистанція. Тобто для них є необхідність презентувати їхню вже територію. Ковідний турист досить цікавий. Це сімейний в першу чергу турист. Сам він не хоче подорожувати, тому бере з собою або кохану людину або сім'ю, або друзів з'явилося дуже багато контактних зоопарків. Вони існували, але для власників. Власник тепер має можливість заробляти безпосередньо на корм тваринам. Відкривши свої контакти. Це починаючи від ферм мангалиць і угорської сірої, закінчуючи пташками, голубиними фермами, про яких ми дізнаємося все більше і більше в період саме COVID-19. Ковідний турист також це той, хто відвідує і масу скупчення. Наприклад, поїхати за кордон важкувато. Треба напружитися. Можна, але треба напружитися. І Безпосередньо а, уже такого легкого повернення назад не буде. Тому в більшості турист, який виїжджає, він їде на більше ніж 5 чи 3 дні за межі своєї батьківщини. А, тому збільшилася кількість з інших регіонів сусідніх, це Львівська і Івано-Франківська область, на територію Закарпаття. Свідченням цього стало, наприклад, в минулому році повний аншлаг на Синеверському озері, який, який призводив навіть до конфліктів, аншлаг у геотермальних зонах. Аншлаг на Говерлу, гори, гори переповнені людьми. З однієї це й добре, з іншої сторони, антропогенне навантаження збільшилося. Ну і звичайно виникають нові послуги у вигляді забезпечення харчового. Да? З'явилися ті продукти, які ніколи не були в магазинах, локальні продукти, починаючи від Бограча в банках. Да, до набору для Глінтвейна і Баноша. так такого не було, просто на це з'явився попит. Ну і я думаю, що ви всі бачите, ковід заставив домогосподарок і зощирятися, тому що одне те ж саме надоїдає, а ресторації не працюють. Ковідний турист став повертатися до свого коріння, цікавитися своїм і Вщупати те ті місця, на які раніше не звертав увагу. Це ми чітко бачимо. Як же виживають підприємці туристичної сфери? Чи терплять збитки? Чи є можливо підтримка з боку держави чи місцевої регіональної влади? Ну на місцеву регіональну владу ми ніколи не розраховували <кхух> а, вона мінімально звертала увагу на туризм. На загальну державну владу також не розраховуємо в неї є більш Лакомі кластери, такі як Одеса, чи Львів, чи Київ. Тому Закарпаття, як завжди, на Самозбережені. І, власне, це призводить до багатьох різних факторів. Враховуючи, що це самозбереження вже 30 років триває з часу незалежності України, то звичайно випрацьовуються не хороші моменти, непозитивні. Багато хто працює на ринку туризму, власне, не реєструються як офіційні особи, а це їхня є додаткова, а не головна заробітна. Не головний достаток, не головний компонент. Тому в абсолютній більшості ті, хто займається екскурсійною справою, гідами, туризмом, займаються ще якимись видами діяльності, так званим планом Б. Туризм це більше як масло, ніж сам хліб для тих, хто працює в галузі туризму професійно. Чому тому, що під час криз, а така криза, ми маємо пандемію, карантини, червоні зони, вони виявилися самі на сам на сам. Так ми збираємося з наші об'єднання, постійно підтримуємо один одного і морально, і створюємо якісь нові продукції, послуги З своєї сторони, як закарпатська туристична організація, асоціація екскурсоводів закарпаття проводить безкоштовні тренінги. Екскурсії, атракції для того, щоб якось хоча б морально мінімізувати цей психостан працівників у туристичній галузі. Ті, хто на ринку з'являється, вони живуть час від часу, якимись нестандартними надходженнями. Розраховуємо і живемо, як вдається, формуємо нові види роботи. Це формування нових маршрутів, формування нових продуктів і послуг. Саме завдяки карантину познайомилося дуже багато між собою виробників крафтової продукції, які витворюють нові туристичні елементи в своєму виробництві. Це дегустація сира, це дегустація вин за цей час, за пандемічний час у нас з'явилося три ліцензованих винороба, які додалися до великих. Виробників вина з'явилося кілька сироварень, тобто люди, які втратили якусь. Основну роботу почали шукати, де знайти нові заробітки, щоб не почати виймати із запасів. Так тому почалися створення нових видів діяльності. Знайшли свій план Б не з допомогою державних органів, так а з тим, що утворилися клубні організації, один одному допомагають. І пандемія нас сплотила. А хто був чужий на цьому ринку, просто відійшов. Які ж прогнози, які перспективи туризму в Закарпатті? Чи є якась єдина стратегія розвитку туризму в краї? Туризм розвивається незважаючи ні на що. Що таке туризм? У нас є три основні напрями діяльності, які приносять в економіку не в бюджет держави, а в економіку області вона може бути офіційною, неофіційною це логістика, бо ми на кордонах, це безпосередньо специфічне сільське господарство і це без бальнеологія. Це ресурси геотермальні і мінеральні води. Це основні гравці на ринку, це перспектива для туризму у 2021-2020. 423. Тепер можемо чітко сказати, що uh, вже є перші протоколи в інших державах, і вони прогнозують на uh, етап uh, відродження перших плюсів це 2023 рік. Uh, як тільки з'явилися uh, перші взірці вакцин, на планеті Земля і в Європі вакцинація стартувала, і вже можна робити протокол на підставі тих дій, що вже відбулися. Тому 23 рік, наче 21, 22, треба не здатися, щоб отримати прибутки через певний період, але це недовго. Бачите, рік пройшов пандемії, і ми знову з вами спілкуємося. Тому транзитний туризм буде. Це люди, які будуть подорожувати із мільйонників. В бік до Албанії, Чорногорії і Хорватії. Однозначно вони будуть зупинятися, так як і в минулому році ми прогнозуємо, значить, послуги мотелів, послуги харчуванням. Будуть крім того, допуском у Європейський Союз буде зелена карта у вигляді вакцинації, це найкраще проводити на території регіону, який межує і має свої контрольно-пропускні пункти прямо із державами Європейського союзу. Закарпаття це просто неймовірний успіх, розвиток туризму довкола сільського господарства. Якщо є дегустаційний зал. Сирний, паленчарний, винний, пивний, медовий, лекваровий, то біля нього починає оживати якась мінімізована сфера. Це сільські садиби, це харчова база, це транспортна база, це локальна сувенірна база. Плюс як тільки є одна точка прив'язки, зразу виникають ще якісь додаткові точки. Ну і третє бальнеологія. Найбільші геотермальні зони курорти України знаходяться на території Закарпаття, для того, щоб вони з'явилися в інших частинах України, для цього треба довготривалий час. І вже складена довіра до того чи іншого ресурсу. Санаторії безпосередньо кліматичні курорти, бальнеологічні, власне, альпотелі. Ці ще надають величезну кількість послуг. Це буде йти далі, тим більше, що на території Закарпаття вже розпочалася програма по реабілітації постковідного синдрома. Ці три складові: це 21. Двадцять і закарпаття буде мати перший місце в Україні по реабілітації тих людей, які постраждали від ковіда. Що ж, дякуємо вам за змістовну розмову. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму актуальне інтерв'ю. Попереду ще багато цікавого.